Гіркін дуже голосно йшов на війну. Він спочатку пропав, потім з'явилось повідомлення, що він буде брати участь в бойових діях. Сьогодні з'явилась фоточка його в формі, нібито на Донеччині, потім, правда, нібито виявили, що він на Ростовщині. В Україні натомість збирали приз за його голову, зібрали 150 тисяч доларів. На вашу думку, воно того варте? 150 тисяч доларів, чи краще би ці гроші потратити на щось інше? Мені здається, ми його трошки цим рекламуємо речами. І мені здається, він своєю цією зрадофілією, він якби багато допоміг от українцям, ці, особливо там літо було, коли складний місяць. Тати Гіркіна було відверто приємно, тому що всі його негативні прогнози збувалися, а наші ж це не вірили. Наше ж населення все думало, нам гайки, все, вже ніхто нікуди не наступає, нас захопили, все розбомблять, ядерне оружие, хімічне оружие, в'єтнамська піхота, не в'єтнамська, це північно-корейська піхота напала, і сирійці приїхали, і негри з Африки, і все, і воно просто на калібрах летіло і вже в Ужгороді висадилось. А почитаєш Гіркіна, і навіть у самих от зрадолюбів, самих таких кінчених, у них все одно з'являлася вже посмішка на обличчі. Тому частково з цих 150 тисяч доларів, коли Гіркін буде судити в тюрмі, ми йому трошки виділимо як винагороду на роботу на українську пропаганду. Причому наша пропаганда на чим чудова, що вона це просто відображення реальності. Ми просто розповідаємо про ті речі, які є справді позитивними, не прикрашаючи. От тому я не думаю, що Гіркін, варто на нього якби там засіплюватися, там винагороди і так далі. Його, в принципі, свої скільки за все приберуть, тому що він для них незвична, для багатьох персона, там в їхніх цих розборках башен Кремля, там вже ж зараз розборки, коли посунуть Путіна, хто будуть прийомниками, який клан, і в цьому контексті, я думаю, що Гіркін, він багато кому перейшов там дорожки в їхніх цих розборках, РУшна, ФСБшна, МВДшна, Мінобороновських. І його, мабуть, на жаль, не українці пристрелять, його свої десь вальнуть. Те, що він прибув на фронт, знову ж таки, це показник, в тому числі, кризи ситуації. Тому що Гіркіна, не давала йому добратися до фронту, там були якісь його тримали операції їхньої бригади, або якісь своїх ців, там, я наскільки розумію, він з ГРУ працює. Тобто це не ФСБшник, а приушник нібито. То колишній ФСБшник, але працює ГРУшний мать. Те, що його заплули на фронт, це так і вічно. Це вже скоро Медведєв доїде десь, буде в фронтовому оркестрі на бойових